Всім доброго дня! Зараз коротке відео по оновленню прошивки у 100 Balance BMS. Виробник змінив алгоритм балансування, що балансування може початися по досягненню напруги для старту балансування по будь-якій із комірок. І я зараз хочу оновити прошивку, але якщо ви бачили відео з тестуваннями цієї БМС-ки на 200 ампер, то в принципі ця інформація продубльована в тому основному відео. Тут просто коротке відео, як оновити прошивку у BMS 100 Balance. Процедура по оновленню наступна. Спочатку треба звернутися в службу підтримки. На офіційному сайті є отакий QR-код, можна відсканувати і вас перекине на WhatsApp-контакт служби підтримки. Або написати листа на цю пошту. Вам відправлять пароль для оновлення прошивки. Заходимо в вкладку «Параметр Setting» і бачимо розділ «BMS Software Upgrade». Для оновлення нам треба ввести пароль. І я рекомендую звернутися саме в службу підтримки, написати їм, яка у вас зараз активна версія прошивки. Бачимо, у мене зараз 4.1.1. Оці дані також, я думаю, треба вказати. Служба підтримки перевірить, чи є доступні нові прошивки і надасть вам пароль для оновлення. Заходжу в розділ «Параметр Setting», натискаю кнопку «Upgrade», вводжу пароль, який мені відправила служба підтримки. Підтверджую. Відображається, що буде встановлена версія 6.0.0.2, розмір 146 кБ. Завантажиться із серверу дистанційно і відбудеться оновлення. Підтверджую, натискаю «Upgrade». Відбувається завантаження із сервера дистанційно. Не потрібні ніякі нам файли прошивок окремо завантажувати. Можна, здається, отримати і файл окремо, і обновити через комп'ютер, через програму з комп'ютера. Але так простіше, як на мене, просто ввели пароль, і все відбудеться автоматично. Під час оновлення прошивки на BMS світиться червоним кольором світлодіод. Завантаження прошивки підходить до кінця, 100%. Отут ми, напевно, бачимо активну версію прошивки 60.24.08.24. Напевно, це 24 серпня 2024 року була випущена дана прошивка. І зараз покажу на екрані, яка була до цього версія, там за 4 місяць, здається. Тому оновлення пройшло успішно. Тут відображається така firmware version, це, до речі, напевно, версія Bluetooth, можливо, бачимо. Bluetooth відображається 4.1.1. Після оновлення прошивки чомусь відображається у нас 4 помилки. Різниця по напругам і по температурі. Level 1, level 2. Цікаво, по параметрах начебто все коректно. Треба з комп'ютера ще подивитися, там більше параметрів. З програми з комп'ютера також бачимо, що є ці саме помилки. Причому я спробував змінити параметри, там інші. Це саме от по різниці по напругам між комірками і по різниці температур. Я думаю, можливо, є проблеми в самій прошивці, але служба підтримки мені надіслала іншу версію програми для комп'ютера. BMS Tool версія 1.14.23. Тут потрібно війти під пароли 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підтверджуємо. І потрібно підключити саму BMS-ку COM4. А, в мене вона підключена. Якщо не підключена, то просто відкриваємо порт. І звідси я налаштував. Спочатку були так само аварії, alarm list. Але я зайшов в параметр read-write, RV, считав всі параметри. І змінив деякі із них. Тут же бачимо, просто по три рівні є аларм 1, 2 і 3. І в деяких аларм левел 3 було значення 0 мВ. Я попрописував, я не кажу, що вони зараз тут коректні, просто прописав, що були не нулі. І зараз, типу, працює, немає помилок. Тут параметрів набагато більше, ніж з додатку з телефона, ніж в тій основній версії програми. Тому якщо у вас є якісь проблеми після прошивки, можете встановити цю програмку. Ну і, до речі, кому треба більш гнучко налаштувати певні параметри, також рекомендую їх, тут просто дуже багато цих параметрів. Я зараз вам наче покажу. І, до речі, зручно налаштовувати, що не треба в різних вкладках прописувати параметри, а відразу звідси вписуємо потрібні параметри, наприклад, 1005. Прописуємо set. Показує програма, що треба перезавантажити BMS, буде плату, але зручно. Все з одного вікна відбувається, не треба різних вкладок. Вкладка по балансуванню можемо налаштувати. Manufacturing тут ще є.
Купа різних налаштувань, я не хочу вже вникати в них в цьому відео, бо відео і так дуже довго виходить. З цієї вкладки можна оновити прошивку не через хмару, а саме з комп'ютера через файл. Розділ Engineering також є певні параметри. Тому загалом користуйтеся, кому потрібно більше налаштувань або є певні помилки після оновлення прошивки, можете подивитися і перевірити всі параметри. Ну і показую, що по телефону помилки також зникли, немає активних помилок. Все добре, версія прошивки, яка відображається 62.4.0.8. Тому оновлення прошивки можна, вважаю, завершеним, буду ще тестувати, і, можливо, ще будуть якісь відео по цій BMS-ці. Дякую всім за перегляд і гарного дня!